Рятувальники провели профілактичний рейд, вийшли на річку Південний Буг і спілкувались із рибалками, розповідали їм про правила безпеки на льоду та вручали інформаційні листівки. Ті ж, в свою чергу, ділились своїми порадами. Рятувальники рушили у рейд водоймами міста з головною місією нагадати любителям зимової риболовлі основні правила безпечної поведінки на льоду. Ви про безпеку не забували? Карбан замкнути. Це вже 11-те цієї зими патрулювання вінницьких надзвичайників. Цього разу розпочали його на аероглісері. Кажуть, незважаючи на тонкий лід, менше як 7 сантиметрів, рибалки-екстремали все ж таки сидять із вудкою в очікуванні кльову. Такі рейди, відповідно до наказу, у нас відбуваються за рішенням начальника загону. Тобто ми йому доповідаємо, що товщина криги дає можливість виходити глісеру на кригу і великі скупчення рибалок. Ми організовуємо спостереження, коли у нас великі скупчення рибалок, бувають такі дні, особливо коли гарна погода, тоді ми виходимо в рейд. Рятувальники констатують, зачасти рибалки прислухаються до їхніх порад, але є такі, що відверто ігнорують. Так, за 3 години патрулювання водолази нарахували понад 100 рибалок та 150 людей, які використовували Південний Буг як пішу переправу і на зауваження не реагували. Коротка дорога, на жаль, не завжди приводить до гарних результатів. І, звісно, ми таких людей, біля них зупиняємося, проводимо з ними роз'яснювальну роботу. І так, якщо рибалки, якщо з собою маючи, бодай, якусь амуніцію елементарну, те ж саме, щоб перевірити товщину льоду і щоб затриматися якось на поверхні, то ці люди загалом з собою нічого не мають. І так, я думаю, що це одні з таких самих небезпечних любителів ходьби по льду. В свою чергу, безстрашні рибалки ділилися з рятувальниками своїми методами порятунку. Розкрити руки і потім лягти на лід і повзти вже до берега. Мінонесники вкотре нагадали рибалкам, що не варто ризикувати своїм життям, і пам'ятали, що людина, яка провалилася під лід, швидко переохолоджується та може втриматися у крижаній воді не більше 10 хвилин. Олена Гук, новини, телеканал «Віта».